Мої вітання на YouTube-каналі «Сій час». Мене звати Тарас Федірко. Впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. На лівобережжі Херсонщини воїни ЗСУ продовжують утримувати займані позиції та нищити ворога. Та попри це українські осінтоаналітики пишуть, що на цьому рубежі фронт застопорився. Чому? Яка ситуація в районі Бахмута та чи досягли окупанти успіху на Лиманокуп'янському напрямку? Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube-канал, ставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як пишуть західні аналітики, українські війська продовжують обороняти свої позиції в Кринках. За їхніми даними, підтверджених змін на цій ділянці фронту впродовж доби не відбулося. Як пишуть українські осінтоаналітики, фронт тут остаточно застопорився. Наразі морпіхи ЗСУ просто намагаються тримати оборону на наявному плацдармі. За їхніми словами, на превеликий жаль, втрати з нашого боку почали збільшуватися. І все через дрони, які заважають нашим морпіхам проводити ротації та привозити нових людей на лівий берег. Після низки успішних знищень російської авіації вони стали набагато рідше скидати каби на плацдарми, що зіграло нам на руку, але тим не менше росіяни продовжують обстріли з артилерійських установок. І до того ж, значно більше з їхнього боку стало скидів на українські човни, що ускладнює роботу морпіхів. Також ворог поступово відмовляється від мисних штурмів і переходить на більш поступовий темп наступу малими піхотними групами. Як зазначають аналітики, ситуація не катастрофічна, але дуже важка. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника почало проводити перегруповування своїх сил і засобів через необхідність виправдати вади бойового управління між частинами своєї тактичної групи, яка діє проти українського плацдарму в районі Кринок. Адже через неузгодженість в цих питаннях у противника продовжують мати місце випадки дружнього вогню, несвоєчасного висування підрозділів на вихідні рубежі, вихід їх у зони ураження підрозділів ЗСУ. За словами Машовця, в ході спроб підсилити підрозділи 26-го мотострілецького полку, який діють південно-західніше Кринок, штурмовими групами зі складу 337-го десантно-штурмового полку, останні були обстріляні своїми ж побратимами зі стрілецької зброї та мінометів і були вимушені відійти у район західніше Кринок. Про проведення певного перегруповування сили засобів противника на цій ділянці також свідчить і переміщення ряду підрозділів 144-ї окремої мотострілецької бригади. Очевидно, що сенсом цих дій є концентрація бойового управління в руках єдиної командної інстанції. Ймовірно, такою в районі Кринок є штаб 104-ї десантно-штурмової дивізії. Скоріше за все, в оперативному підпорядкуванні командування цієї дивізії також знаходяться до батальйону 810-ї окремої бригади морської піхоти, до двох мотострілецьких батальйонів, а також вогневі підрозділи артилерії 70-ї мотострілецької дивізії та загалом 18-ї загальновійськової армії. З формальної точки зору, зазначених сил противника цілком достатньо, щоб ліквідувати український плацдарм в районі Кринок, але цього до сих пір так і не відбулося. Причому у цьому сенсі варто зазначити, що наприкінці минулого року противник здійснив одразу декілька спроб вирішити це питання, досить активно атакуючи плацдарм. Але понесши відчутні втрати, був вимушений після кількох тижнів майже безперервних атак знизити рівень їх інтенсивності в окремі дні до нуля. На думку військового оглядача Костянтина Машевця, головна роль плацдармів у тому, щоб відсунути російську артилерію, убезпечивши Херсон та правобережжя. Втім, про їхні розширення поки говорити зарано. Наразі українські штурмові групи постійно переміщуються, не закріплюючись на стаціонарних позиціях. А противник перекинув дивізію ВДВ, щоб видавити наших хлопців із лівого берега і не дати можливості сформувати реальний плацдарм. Поки його немає, ми намагаємося закріпитися, вести контрбатарейну боротьбу. До того, як ми отримуємо стійкий плацдарм, потрібно ще багато зробити. Наприклад, він повинен простягатися вздовж Дніпра не менше ніж на 20 кілометрів і не стільки ж углиб. Коли ми отримаємо контроль над квадратом 20 на 20, можна буде говорити про якісь понтонні переправи, про перекидання додаткових сил і наступальні дії. А наразі це підготовка до створення плацдарму. Наші війська постійно переміщуються вузькою смугою від голої пристані до козачих лагерів. А що стосується втрат ворога, то в районі села Піщани військові з 35-ї окремої бригади морської піхоти уразили російські позиції. Таке відео нині шириться мережею, на ньому можна побачити, яка розвідка скоригувала вогонь артилерії. Як результат, декілька окупантів стали 200-ми. В районі Кринок бійці з 36-ї окремої бригади морської піхоти знищили поодинокого російського піхотинця. Результат роботи військові виклали у своєму телеграм-каналі. На опубліченому ролику можна побачити, який впівідрон летів виконувати завдання. Однак, побачивши окупанта, різко змінив курс і ефектно знищив його.
Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 8 російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Півдня України. Зазначається, що окрім особового складу було знищено одну ЗРК, 12 самохідних артилерійських установок, танк, 3 БТР-80, 6 одиниць автобронетехніки, радіолокаційну станцію, 2 комплекси відеоспостереження та 1 ворожий човен. На Мелітопольському напрямку, як написали в Інституті вивчення війни, наразі бойові дії тривають поблизу Копани, Роботино, Новопрокопівки та Вербового. Я нагадаю, що, як повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, противник з усіх сил чіпляється за Новопрокопівку, тому що за нею починається перша позиція головного рубежу оборони із досить добре обладнаним вузлом рубежів у селі Солодка Балка. Утримання Новопрокопівки дає можливість командуванню противника не допускати просування передових підрозділів ЗСУ по цьому напрямку і одночасно концентрувати свої сили та засоби на порівняно вузькій по фронту ділянці, східніше цього села, де українські війська спромоглися вклинитись у першу позицію головного рубежу оборони між Новопрокопівкою та Вербовим. Саме це і дозволяє противнику утримувати наявними силами та засобами першу позицію свого головного рубежу оборони. У іншому випадку йому довелось би розтягувати свої війська по більш широкому фронту. І не факт, що йому би їх вистачило. Більше того, за Новопрокопівкою та Солодкою Балкою ближче до Токмака противником обладнана друга позиція головного рубежу оборони із ще більш потужним вузлом укріплень в районі Очеретуватого. Це окрім того, що самий Токмак обладнаний окремою системою укріплених та підготовлених позицій противника, майже в кругову. Таким чином, стає зрозуміло, що для того, аби просто вийти до зовнішнього обводу укріплень противника в районі міста, на умовній ділянці Роботини, Токмак, ударному угруповуванню ЗСУ доведеться поетапно та послідовно вирішити одразу декілька надскладних завдань. Прорвати першу позицію в районі Новопрокопівки, штурмувати укріп район поблизу Солодкої Балки, вийти на другу позицію в районі Червоногірки, пройти її і лише потім підійти до Токмака. Однак для цього всього немає головного – бойових спроможностей ЗСУ виконувати ці завдання. У нинішньому своєму стані вони просто не здатні долати ешеловану та підготовлену систему оборони противника. На цьому оперативному напрямку із саме адекватним темпом і розмахом. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в Генштабі ЗСУ, ворог наступальних дій не проводив. Однак окупанти не припиняли обстріли українських позицій. Відтак, під огнем загарбників опинилося 10 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки, де загарбники за підтримки авіації 3 рази безуспішно намагалися прорвати оборону наших військ. Також ворог завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Красногорівка та Георгіївка. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, вперте бажання російського командування за будь-яку ціну взяти під контроль руїни Мар'їнки були обумовлені не тільки прагненням доповісти про так звану велику перемогу в районі міста, яку російські війська штурмували більше як 1.5 року, скільки цілком утилітарними оперативно-тактичними міркуваннями. Справа в ось чому. Український плацдарм, розташований східніше дороги Мар'їнка-Вугледар, вже давно муляв око росіянам по двом основним причинам. По суті, він являє собою цілком очевидний зручний стартовий майданчик щодо можливих гіпотетичних активних дій ЗСУ у бік Волновахи та Маріуполя. Окрім того, наявність плацдарму дає можливість ЗСУ досить щільно тримати під вогневим контролем залізницю, яка веде до Волновахи з півночі і далі через Хлібодарівку та Комиш-Зарю на захід. Варто додати, що відстань до неї в районі станції Південно-Донбаська складає менше 9 кілометрів, до якої можна дотягнутися будь-якою САУ, яка є на озброєнні ЗСУ. Тобто ця залізнична гілка потенційно могла б відігравати достатньо важливе значення у системі матеріально-технічного забезпечення військ противника, які діють у південній операційній зоні. Хто забув, нагадаю, матеріально-технічне забезпечення російських військ зазвичай здійснюється саме залізничним транспортом. Адже російський тил пристосований саме до такого методу. Це набуває ще більш актуального характеру, зважаючи на регулярні удари ЗСУ по російській військовій інфраструктурі на території окупованого Криму. Але поки існує цей український плацдарм, використання російським командуванням цієї залізниці для постачання провізії своїм військам західніше умовної лінії Волноваха-Маріуполь у значних обсягах, скажімо так, певним чином ускладнене. Думаю, виходячи головним чином саме з цих двох міркувань, російське командування спланувало та зараз намагається реалізувати певний план щодо ліквідації цього плацдарму ЗСУ, частиною якого є і активні наступальні дії противника по напрямку Мар'їнка-Георгіївка. В ідеалі він передбачає декілька етапів. Перший – взяття під контроль
контроль району Мар'їнки, навіть не стільки всього населеного пункту, скільки його центральної та південної частини. Другий – зосередити та розгорнути відповідні сили і засоби у центральній та південній частині Мар'їнки задля проведення атакуючих штурмових дій по напрямку Мар'їнка-Побєда вздовж дороги 0532 з прицілом вийти на рубіж Антонівка-Костянтинівка. Одночасно з цим розпочати наступ або з району Микільського у бік шахти Південно-Донбаська чи одразу у бік села Водяне. Або спробувати з рубежу Новомайорське-Шевченково, аби пробитися у бік Новоукраїнки через Прочистівку. Таким чином окупанти зможуть глибоко охопити фланги тактичної групи ЗСУ, яка обороняється північніше Володимирівки та в районі Новомихайлівки. В реальності ситуація в цьому районі розвивається, м'яко кажучи, трохи в іншому ключі. Приблизно 1.5-2 місяці тому противник вже пробував наступати в районі Новомайорського та Шевченкова. Однак ці атаки скінчилися безрезультатно. Так само з північного фланга. Захоплення Мар'їнки також трохи затримувалося, а значить можливість організувати з її боку повноцінного наступу по напрямку на Побєду Костянтинівку також. Так, тим більше незабаром почалась так звана Авдіївська операція. Наступ під Бахмутом і ще цілий ряд російських зимових активностей. Тому, очевидно, для проведення ще одного наступу між Вугледаром та Мар'їнкою російське командування не могло залучити значні за обсягом сили та засоби, як це воно зробило на Авдіївському напрямку. Це, в свою чергу, явно потягнуло перегляд сенсу та змісту плану противника щодо вирішення проблеми вугледарського виступу. Його командуванню на цьому відтінку довелося зменшити свої амбіції. Тобто, замість реалізації сміливого та амбітного плану проведення активних наступальних дій з метою розгрому ЗСУ, перейти до банального лобового витискання українських підрозділів за дорогу Мар'їнка-Вугледар. Зрозуміло, що це в першу чергу стосувалося усього напрямку Новомихайлівка-Костянтинівка. І саме у відповідності з цими міркуваннями командування противника і організувало протягом кількох крайніх тижнів активні наступальні дії по напрямку Степне-Новомихайлівка, Славне-Новомихайлівка, а також Олександрівка-Новомихайлівка. Власне, на даний момент противнику вдалося пробитися з боку сіл Славне та Степне, майже до південно-східної околиці Новомихайлівки, тобто впритул до села. А також просунутися з боку Мар'їнки та Олександрівки, південно-західніше дороги Н-15, у бік Побєди та тієї ж Новомихайлівки. Також, згідно з певною інформацією, зважаючи на здобуття впродовж минулого тижня тактичного успіху в цьому районі, командування противника протягом останніх 3-4 днів намагається розвинути свій наступ. Фіксується переміщення на цей напрямок окремих підрозділів 40-ї та 155-ї окремих бригад морської піхоти. Щодо подальших перспектив у цьому районі, очевидно, найближчим часом варто очікувати штурми Новомихайлівки. Цілком ймовірні спроби противника також наступати в районі Микільського та десь між Новомайорським та Павлівкою. Також, безперечно, противник продовжить свої спроби пробитися з півночі на південь вздовж дороги 0532 на Побєду, а в перспективі у бік Костянтинівки. І от, зокрема, в районі Новомихайлівки воїни 79-ї окремої десантно-штурмової бригади знищили низку російської техніки. Таке відео військовий виклав у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що в результаті вдалої роботи БПЛА було ліквідовано групу російських піхотинців МТЛБ, БМП-2, БМП-1 та танк Т-62МВ. А на Авдіївському напрямку нашими захисниками було відбито 5 атак ворога в районах Новобахмутівки, Авдіївки та ще 11 атак неподалік Первомайського та Невельського. В результаті цих невдалих атак, як каже речник 110-ї окремої механізованої бригади Антон Куцуконь, минулої доби втрати у ворога були величезні. У посадках зараз іржавіють сотні одиниць підбитої бронетехніки супротивника. Він зазначив, що ситуація на Авдіївському напрямку стабільна, важка і контрольована. За його словами, після відносного затишня знову посилилися бойові дії. Ворог почав ходити в більш масштабні атаки. Час від часу окупанти почали залучати свою бронетехніку. Коцуконь також розповів, що через те, що російські окупанти не можуть показати чогось особливого на полі бою, останнім часом ворог почав дуже масово бити ракетами по тилових містах, зокрема по Покровську та Мирнограду. Аналітики з Інституту вивчення війни із посиланням на геолокаційні кадри фіксують російські просування біля села Степове. Сам населений пункт залишається у сірій зоні. Акцент штурмових дій дещо змістився на північ, де вони намагаються вийти на Бердичі. Бої йдуть за кожну посадку. Що стосується самої Авдіївки, то єдиний відносний успіх росіян – це захоплення південної промзони, яке дозволяло зав'язати бої у прилеглому приватному секторі. Проте під вогнем ЗСУ ворожі штурмові підрозділи тут не можуть закріпитися.
Оборона Авдіївки дозволяє українським військовим утримувати ділянку фронту в десятки кілометрів та тримати у напрузі окупантів у Донецьку. При цьому нещодавня заява головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного про те, що протягом 2-3 місяців може статися так, що українські війська залишать місто, свідчить про реально важку ситуацію. Як пояснив військовий оглядач Владислав Селезньов, навряд чи хтось наважиться дати навіть середньостроковий прогноз щодо утримання Авдіївки. Занадто багато невідомих факторів, які впливатимуть на розвиток подій. Зараз ворог перестав атакувати наші позиції південніше, проте активніше атакує на півночі. Щодо степового, то росіяни, маючи тотальну перевагу в живій силі, зуміли витіснити нас, але самі туди зайти не можуть. Тому що ефективно працюють артилеристи, які змішують із землею ворожі штурмові загони. За словами військового оглядача Костянтина Машевця, в районі Авдіївки противник продовжує свої спроби реалізувати новий сценарій охвату Авдіївського району оборони ЗСУ. В першу чергу з північного флангу. Протягом декількох останніх днів передові підрозділи противника, атакуючи по напрямку Красногорівка-Новобахмутівка, зуміли частково просунутися за залізницю по напрямку на Бердичі. Однак в подальшому були вимушені відійти безпосередньо до залізничного полотна. На цьому ж напрямку, ймовірно, підрозділом 15-ї окремої механізованої бригади вдалося витіснити передові підрозділи ЗСУ зі степового. І зараз воно, по суті, є сірою зоною. Протягом найближчого часу варто очікувати атаки противника з боку Кам'янки у бік піщаного кар'єру, а також чергової серії атак у сенсі спроб обійти Коксахім з півночі на Бердичі. Однак, якщо противнику вдасться ще просунутися у бік Авдіївської пожежно-рятувальної частини або пробитися до піщаного кар'єру з боку Кам'янки, ситуація може загостритись і без гіпотетичного обходу Коксахіму з півночі, особливо для тих підрозділів ЗСУ, які обороняються в районі Донецької фільтрувальної станції. А далі я розповім про втрати ворога, зокрема, неподалік Степового воїни ССО знищили групу окупантів. Таке відео військовий виклав у своєму телеграм-каналі. На оприлюдному ролику можна побачити, як спершу ворога виявив БПЛА з приладом нічного бачення, після чого координати були передані мінометникам. В результаті декількох влучних пострілів четверо окупантів стали 200-ми. Також в районі цього населеного пункту воїни ЗСУ ліквідували російський комплекс спостереження «Муром-М» та автомобіль. Такі кадри зараз ширяться мережею, на них можна побачити, як БПЛА підлітає до цілей і ефектно уражає їх. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту наші захисники знищили 493 російських загарбника. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що крім особового складу було ліквідовано 46 одиниць військової техніки, мова йде про один танк, 8 бойових броньованих машин, 12 артсистем, 2 засоби ППО, 12 БПЛА, 10 автомобілів та спецтехніку окупантів. На думку військового оглядача Олександра Мусієнка, оборона Авдіївки вже досягла 3 важливих цілей. Перша – знищення особового складу та зниження наступального потенціалу російських військ, що завадило їм досягти оперативно-стратегічних успіхів. Друга – Авдіївка витягла на себе російські резерви, не даючи їм можливості наступати широким фронтом на сході. Третя – оборона міста не призвела до перекидання великих українських сил з півдня, і ми, наприклад, не були змушені відмовитися від битви за плацдарм у Кринках. Раніше начальник оперативного управління оборони Генштабу Естонії Тармо Кондла припустив, що захоплення Авдіївки не обвалить фронт. За його словами, російська армія здатна забирати лише дрібні населені пункти і навряд чи зможе найближчим часом окупувати великі території Донецької області. Хоча не останню роль тут відіграє забезпечення українських військ. Якщо буде чим захищати Донецьку область, то росіяни мають примарні шанси на її захоплення. Ми пам'ятаємо, як вони 10 місяців штурмували Бахмут, як зазнали втрат. Активний наступ на Авдіївку триває 3 місяці, і результати для них теж, м'яко кажучи, скромні. Але не маючи даних про наші можливості, я думаю, немає сенсу міркувати, чи візьмуть Авдіївку, чи не візьмуть. А на Бахмутському напрямку, як повідомили в Інституті вивчення війни, позиційні бої наразі тривають на північний схід від Бахмута, а саме в районі Солидару, біля Богданівки, Хромового, Андріївки та Кліщіївки. За словами начальника штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Дениса Нагорного, на цій ділянці фронту активізувалась російська артилерія та авіація, якою ворог наносить масовані удари по містах. Також, за його словами, росіяни почали в ще більшій кількості використовувати FPV-дрони та ланцети задля ударів по нашій артилерії
та бронетехніці. Крім цього, ворог продовжує штурмувати малими та середніми піхотними групами по 10-50 чоловік особового складу за підтримки бронетехніки, яка слугує засобом їхньої доставки до певних рубежів. Зараз на Бахмутському напрямку головна ціль ворога – це вихід на Часів Яр. Ситуація виглядає критично. Якщо противник візьме Богданівку, то до міських околиць залишиться трохи більше, ніж 3 кілометри. Це місто теж відкриває подальший шлях для наступу до Слов'янська і Краматорська. І можна вважати, що Часів-Ярівська оборонна операція розпочалася ще кілька тижнів тому. За словами Селезньова, якщо ворог зможе просуватися в тому напрямку, що не менше з трьох сторін – з Лиману, Часового Яру та через Курахово-Покровську, Костянтинівку, це стане дуже серйозним викликом для бійців ЗСУ. На його думку, утримання Часового Яру – це стратегічно важливе завдання. Не виключено, що прямо зараз там теж зміцнюються лінії оборони. Минулої зими росіяни наближалися до нього з півдня, але були відкинуті до Бахмута. Захоплення Часового Яру може забезпечити противнику плацдарм для просування не лише до Краматорська, а й до Костянтинівки. Відстань до Краматорська становить близько 20 кілометрів, до Костянтинівки – приблизно 12. Загроза значна, оскільки на шляху до них немає великих населених пунктів, де можна створити потужний оборонний вузол. Та попри це, просування в напрямку Часового Яру не буде простою задачею для противника. Навіть якщо припустити, що ворог візьме місто, то чи зможе він далі йти у напрямку Костянтинівки, Дружківки і далі? Так, ризики є. Зараз українські сили роблять все, щоб цього не трапилося. Паралельно ворог вклинюється в нашу оборону на південному фланзі Бахмута. Позиційні бої йдуть в районі Кліщівки, Андріївки та Курдюмівки. Противник не може зайняти висоти біля Кліщівки, але зберігає там ініціативу. Від Бахмутського ми перейдемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де, як повідомили західні аналітики, позиційні бої тривали вздовж лінії Куп'ян-Сватове-Креміна. За даними Генштабу ЗСУ, наші захисники відбили 5 атак ворога біля Сеньківки, Іванівки та Терні. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, противник вже більше 2 місяців атакує передові підрозділи ЗСУ на Куп'янському напрямку. Але за весь час спромігся лише взяти під контроль частину лісу південніше Лимана Першого та зробити Новоселівське сірою зоною. Та й то досягти цих значних результатів йому вдалося за рахунок припинення активних наступальних дій у напрямку на Борову і перегруповування звідти трохи північніше частин і сили засобів, діявших саме на цьому напрямку. Таким чином, зі всіх ділянок та напрямків, де з настанням осінньо-зимового періоду противник перейшов до активних наступальних дій, саме Куп'янський напрямок поки що залишається для противника найменш продуктивним, в першу чергу в сенсі співвідношення втрати результат. І це виглядає трохи дивно, бо саме тут діють війська найбільш потужної армії сухопутних військ РФ – Перша гвардійська танкова армія. Попри всю свою, скажімо так, могутність, вона вже який місяць намагається не стільки встановити рубіж по осколу, скільки просто пробитися до околиці лівобережної частини Куп'янська. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.